при повному параді. Бронежилет, ремень, пістолет, автомат, звісно. Все як на службі. Ми ж на службі не будемо в шортах і в майці, правильно? Все має бути по-настоящему. 25 поліцейських і одна поліцейська із Луганської області приїхали на навчання із тактичної медицини. Рука не двигається, вона у вас условно ранена. Володимир на службі у нас поліції 1,5 року. За цей час постраждалих із відкритими переломами чи черепно-мозговими травмами не рятував. Каже, допомогу надавав, проте випадки були не надто серйозні. Ссадини, ушиби. Перше – це одягаємо перчатки, оказуємо допомогу, производимо обеззараження ран, налажуємо пов'язки, або ж пластир використовуємо. Все залежить від ситуації. 5 днів для того, щоб згадати та закріпити знання і вміння із надання до медичної допомоги. Навіть звичайна сердечно-легочна реанімація не всі вміють проводити. Ми проводимо це не одну хвилину, не дві, 20-30. Ми от сьогодні СЛР проводили около 2 годин. І об цьому ще говорили на лекції час. Тобто времени дуже багато уділяється для того, щоб могли більше відпрацювати практику. Більше на практику орієнтуємося, не на теорію. Далі відпрацьовують накладання турнікету. В народі його і досі називають жгут. Зранення лівої ноги. Ліва нога. Максимально. Ногу не піднімаємо, ми їй не допомагаємо. Максимально понижаємо трохи, йде на встріх. Навчатися до Дніпра приїхали бої поруч, і тут є потрібна технічна база. Далі освіту понесуть у маси. Серед цих поліцейських надалі будуть вибрані інструктори, які потім будуть навчатися, і вони далі будуть навчати ще більше поліцейських. Але ми будемо їх вже вчити там, в Луганській області. Важливо, кажуть інструктори, не просто знати, як проводити ту чи іншу маніпуляцію, а ще й чітко пам'ятати алгоритм дій, щоб постраждалому не завдати ще більшої шкоди. Відділи пострадавшого, як вони повинні до нього звернутися, якщо немає відповіді, да, повинні його тактильний контакт з ним війти, немає відповіді, перевірити проходимість дихальних путей, убедитися в тому, що дише він чи не дише. Якщо не дише, працюють хлопці в парі, він говорить, ти викликаєш скорую, говориш, хто ти, де ми знаходимося, кого ми знайшли, я приступаю до серцево-легочної реанімації. Ситуації моделюють то постріли, то вибухи, то зупинка серця. Працюють із манекенами. Після закінчення 5-денного навчання на поліцейських чекає підсумковий тест. Оля Василець, Тарас Іванов, новини 9 каналу.